Привіт всім! Сьогодні ми розкриємо секрети гелікоптерів. Ви не повірите, як ці літаючі машини працюють. Гелікоптери – це щось неймовірне, бо вони можуть злітати та сідати вертикально. Тобто їм не потрібна злітна смуга, як літакам. Оці крутячі лопаті зверху називаються роторами. Ці ротори створюють підйомну силу і дозволяють гелікоптеру зависати в одному місці. А чи знаєте ви? Перший політ гелікоптера відбувся у 1939 році, і він піднявся лише над 1-2 метра над землею. Сьогодні гелікоптери використовуються для різних місій, від рятувальних операцій до екскурсій. Вони як супергерої неба. Наступного разу, коли побачите гелікоптер, ви знатимете, що робить їх такими особливими. Літайте високо, юні любителі авіації.